Я би хотів, щоб ми зараз відкрили всі разом перше соборне послання святого апостола Івана. І це буде перша глава, 5-й вірш. А це звістка, що ми її чули від нього і звіщаємо вам. Бог є світло і нема в нім жодної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що немає гріха, то себе обманюємо, і нема в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з Нього неправдомовця, і слова Його нема в нас. Діточки мої, це пишу я до вас, що ви не грішили, а коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведного. Він облагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. А що ми пізнали Його, пізнаємо це з того, коли заповіді Його додержуємо. Цього місця. Я би хотів зараз разом з вами над тим уривком подумати і пройти кожен по віршику і подумати, як ми можемо це приєднати до нашого життя і що ми могли з цього взяти. Тому 5-6 віршик, давайте ще раз прочитаємо. А це звістка, що ми її чули від нього і звіщаємо вам. Бог є світло і нема в нім жодної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо, правди не чинимо. Тож, Бог є світло і темряви, в нього нема. А також ми знаємо, що пише, будьте святі, як я є святий. І це є повеління до нас, щоб наше життя відражало Бога. Тобто, святість, щоб в нашому житті було. І нам це потрібно пам'ятати в нашому житті, тому що, як би ми гріх не називали, чи то маленький, чи великий, він є гріх, і це темрява. І Бог не має спільності з темряви. І нам це добре пам'ятати, щоб навіть якщо ми хочемо щось принести для Господа, може якусь пісню або щось подарувати Богу своїм талантом, якщо в нас є гріх в нашому житті, або ці плями є гріховні, Богу не буде це приємне. А перше, нам потрібно, щоб ми покаялись в цьому гріху, щоб в нас не було тої темряви, тоді Бог прийме цю жертву. Люди часто придумають таке, що я сказав неправду, але добра. Але такого нема в Бога, і ми не можемо досягнути чогось доброго, чогось високого, роблячи це неправильно. І це ми чули недавно, як брат Гіс проповідував. 7-й вірш, давайте звернемо увагу. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Я думаю, в цьому вірші не кажеться нам, що ми мусимо мати спільність один одним. А я думаю, це більше тут кажеться, що нам захочеться мати спільність один одним, коли ми ходимо у світлі. Тому що Псалом 1 каже, що не стоїть грішник у зборі праведних. І також грішна людина, вона не буде йти там, де збираються праведники. Бо вона знає, що там не такі інтереси, як вона має. І там не такі цінності, як вона має. А ми, християни, ми маємо свої цінності. Ми маємо свої нашу ціль, до якої ми всі разом стремимося, як одна родина. Тому коли ми ходимо у світлі, ми хочемо бути з тими, хто йде до тої самої цілі, до небес. І воно нас буде з'єднувати разом. А також це є важливо в нашому житті, щоб ми були разом. Тому що, як ми багато разів чуємо, що ми є одна родина, і ми є для того, щоб підкріпляти один одного. І може хтось вже пройшов по дорозі плачу, а хтось із нас тільки проходить по ній. І коли ми маємо спільність одним одним, ми можемо підтримати того, хто зараз проходить через цю дорогу,
але ми вже через нього пройшли. Або, може, якийсь гріх, і нам тяжко його побороти. А хто вже поборов, ми можемо його підтримати, ми можемо підказати. Тому це є дуже важливо, щоб ми мали цю спільність. Тепер давайте звернемо на 8-9 вірш. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та правний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Кожен із нас, я думаю, розуміє, що ми є грішні люди, і ми не заслужили щось доброго, ми не заслужили спасіння, а заслужили ми смерть. Але це Божа любов, і ми сьогодні її згадували, що Бог зробив для нас, і слава Богу за це. Але Він не тільки це зробив для нас, Він каже, що Він заступається за нас. Він каже, коли ми визнаємо свої гріхи, то Він вірний та правний простити нам та очистити від неправди всілякої. І слово «вірний» означає, що Він є постійний в цьому. Ми часто, люди, є невірні. Ми кажемо слово своє, ми кажемо, так, ми будемо таке робити, ми щось обіцяємо, але ми часто не дотримуємо цього. Ми стараємося дотримувати, але щось забудемо, не так подивилися, не послідкували за собою, ми, може, сказали вже то слово, яке ми казали, не будемо говорити. І ми часто є невірні тими, хто не можуть завжди дотримати свого слова. Але Бог, Він є вірний своєму слову. І все, що Він говорить, Він виконує. Тому Він каже, Біблія нам каже, що Він вірний, коли ми приходимо і визнаємо свої гріхи. Ми кажемо йому, що ми грішні, ми потребуємо Твого прощення. Тоді Він прощає нас. І Він це буде робити кожен раз, тому що це є обітниця Його. І це є наше життя таке людське. Ми падаємо, ми встаємо, ще раз падаємо, але ми йдемо. І проблема є тоді, коли ми перестаємо вже боротися, коли ми вже впали і вже не встаємо. Це є найгірша стадія в житті християна, коли вже надії нема, що Бог не чує нас, але Бог завжди чує, і ми мусимо вставати, йти вперед. Але диявол хоче, щоб ми не вставали з того. Він хоче, щоб ми там оставалися безпомічні в тій ямі гріха, щоб ми вже не простягали руку до Бога, щоб ми не взивали до Бога, але вже там оставалися. І він каже нам, Бог тебе вже не чує, ти вже забагато разів грішив, ти то сам робиш. Але Біблія нам каже, що він вірний нам простити, коли ми відкриваємо свої гріхи перед ним. Я пам'ятаю, як Джан Потоцький ще нас на молодіжному проповідував, він про Адама і Єву говорив і казав, як вони згрішили, вони заховалися від Бога. І Бог питався, де ви є, але вони заховалися. І так диявол хоче, щоб ми, якщо ми згрішили, він хоче, щоб ми втікали від Бога. Каже, ти не можеш там бути, втікай від Бога, ховайся, ти зробив неправильно. Але наоборот, нам треба зразу, як ми впали, нам зразу треба йти до Бога і каятись тому. Бо якщо ми це будемо відкладати, воно стане для нас як не гріхом, ми привикнемо в цьому жити. Але нам треба зразу каятись в цьому. Тепер перший і другий вірш нам говорить, що тому що Бог прощає, це не є причина, що ми грішили. Це є Його благодать, але при цій благодаті нам треба стремитися тільки вперед, тільки в висоту, щоб не грішити. І це тільки є підтримка для нас, що Бог прощає. Бо якщо б Бог не прощав, то ми б залишилися на цьому місці, де ми впали. Але Бог прощає, тому ми можемо йти вперед далі. І третій вірш нам каже, а що ми пізнали Його, пізнаємо з того, коли заповіді Його додержуємо. І часто молодь задає питання, як ми можемо догодити Богу, що для Бога приємне. І такий приклад є. Ми часто питаємося батьків, може, коли в них день народження, що ви би хотіли на свій день народження? І я думаю, кожен знає таку фразу, вони кажуть, щоб ви були послушні. І я думаю, так само для Бога, це для Бога найприємніше, коли ми є послушні Йому Слову, коли ми виконуємо Його Слово. Йому не потрібно щось інше, коли ми не виконуємо Його Слово. І тому
Біблія каже, що якщо ми виконуємо Його Слово, тоді ми в Його світлі. Але коли ми говоримо, що ми в Його світлі, але не виконуємо Його Слово, це ми є неправдомовці. І Біблія каже, що послуху хочу, а не жертви. І хочу також підсумувати, що я сказав в цій короткій проповіді. Це перше, Бог є святий, в Нього нема ніякої спільності з гріхом. Якби ми Його не називали, давайте перше очистимо себе, провіримо, що ми були чисті, а потім приносимо Йому жертву подяки чи то хвали. Друге, це є важливо, що ми мали спільність один з одним. Щоб ми не спішили йти додому, але поговорили, може, один одним, порадили, може, один одному, як жити, підтримати, кому тяжко, щоб ми мали цю спільність і підтримували один одного. І третє, Бог остається завжди вірним своєму слову. І ми мусимо тільки це слово читати і приймати своє серце. І завжди пам'ятати, що Він це виконує. Ми часто зневіруємося, коли воно не приходить в цей час, коли ми хочемо. Але це не так працює. Ми мусимо чекати, а Бог знає, коли це є найкращий час для нас. І четверте, Бог бажає нашого послуху. Це найбільше в нашому житті. Воно не тільки приносить Йому приємність, або це також приносить благословіння в наше життя, і Він благословляє через те, що ми Йому є послушні. Нехай Йому буде слава, і нехай Бог допоможе кожному з нас жити по Слову Йому.
за день буде там, як побачу я Христа, як погляну на лице, на того, хто спас мене, як за руку він візьме, небеса мене веде, що за день радісний день. Радісний день буде там, що за день буде там, як побачу я Христа, як погляну на лице, на того, хто спас мене, як за руку він візьме, в небеса мене веде, що за день. Радісний день буде там, там у селі святі буде мир і спокій, щастя вічного дня, там лиш правда є свята, буду вічно я тоді Бога слава. За день радісний день буде там, що за день буде там, як побачу я Христа, як погляну на лице, на того, хто спас мене, як за руку він візьме, в небеса. Що за день, радісний день буде там, що за день буде там, як Ісус Господь прийде, щоб зібрати усіх нас в ті оселі в небеса, як на хмарах він прийде, вірним зустріч там. Що за день, радісний день буде там, що за день буде там, як побачу я Христа, як погляну на лице, на того, хто спас мене, як за руку він візьме, небеса. Що за день, радісний день буде там, як за руку він візьме, в небеса мене веде. Що за день, радісний день буде там.
щоб ти обетань не забив. Ти в руках моїх всегда, как дитя, вся любов моя лишь только для тебя. Praise the Lord, brothers and sisters. Слава Богу, браття та сестри. Today I'd like to share a message with you. Сьогодні я хотів би поділитися словом з вами. Message that I believe God has laid in my heart. Це слово, яке я вірю, Бог поклав мені на серце. And I believe that it is for our church. І я вірю, що це для нашої церкви. I know that everyone knows this, that the Bible says whoever is saved by God's grace and mercy. Я знаю, що всі знають, що кожен, хто є спасенний по Божій милості і благості, God has prepared a ministry for them. Бог для таких людей приготовив служіння. And God has not, you know, prepared a ministry that you are not yourself prepared for. І Бог для вас не приготовив таке служіння, для якого ви самі по собі не будете готові. God has given you the necessary talents. Бог вам дав потрібні таланти. Or he's taught you the necessary skills. Або він вас навчив потрібні такі навики. And I want us to learn more about our ministry in God. І я хочу, щоб ми сьогодні більше розглянули наше служіння для Бога. And the best example I can think of is when Jesus called his apostles to discipleship. This is not what they imagined would happen. І це не те, що ті учні очікували, що станеться. They thought Jesus would become the king. Думали, Христос стане царем. They would become powerful. Вони стануть біля нього сильними. And that didn't happen. А так не сталося. And they ran away. І вони повтікали. Because they feared that
if they associated with him, they would also be killed. Тому що вони подумали, якщо ми будемо там біля нього, то і нас повбивають. And likewise goes with our lives. І так же само це відноситься й до нашого життя. God is showing us, he's leading us to our ministry. Бог нам показує, веде нас до нашого служіння. He's preparing us. Готує нас. And we feel like, yes, we're ready. І ми відчуваємо, так, ми готові. We are getting comfortable. І нам стає так зручно. And then Jesus shows us our ministry. І Христос показує нам наше служіння. He shows us what he wants us to do. Він показує нам, що він хоче, щоб ми робили. And then suddenly we get scared. І вдруг ми лякаємось. And we don't want this anymore. І ми вже цього не хочемо. And we run away. Ми втікаємо. And we hide. І ми ховаємось. And we hide for a long time. І ми ховаємося на довгий час. And now, what happened after the disciples ran away? Що сталося після того, як учні повтікали? Well, Jesus was hanged on the cross. Христа розп'яли на хресті. He died. Він помер. He was buried. Його похоронили. And then he was resurrected. І він воскрес. And during this period, all the disciples managed to get back together. І в той час, під той час всі учні, вони якось були вкупі зійшлись. And they were hiding. І ховалися. Still afraid. Перебували в страхі. And during this time, Jesus met them. І в той час Христос їх зустрів. And he gave them encouragement. І він підбодрив їх. And he gave them a helper. Він дав їм допомогу. The Holy Spirit. Духа Святого. So that they would be able to go and do their ministries. Щоб вони могли і нести те своє служіння. And we need to do the same. І нам також це потрібно робити. Some of us have been hiding from our ministries. Дехто, можливо, із нас ховався від нашого служіння свого. And we've been putting it away. І ми відкладали то, надалі відкладаємо. And we don't know what to do. І ми не знаємо, що робити. But I want to read from Acts, and this will be an encouraging word for us. Я хочу прочитати від книги Дій. Це буде підтримкою для нас. And as I was saying, when we are in this position, we are comfortable, as I said. І так як ми знаходимося в цій позиції, нам комфортно. We are enjoying our lives and we don't want to do what God has called us because ми наслаждаємося своїм життям таким, і ми не хочемо робити те, для чого нас Бог покликав. Because when we do this, we're going to step out of this comfort where we don't want to leave this comfort of our homes, of our lives. Тому що нам прийдеться вийти з цієї комфортної зони свого життя, свого дому. And it truly is scary. І насправді це є трохи страшно. And before I read this, і перед тим, як я буду читати зараз, I want to give a little background to it. Я хочу такий вступ зробити. Before this, the apostles went and they were preaching the word in the synagogue. Перед цим учні йшли і проповідували слово в синагозі. And they healed a man. І зцілили людину. And they did many marvelous things there. І великі речі там робили. And the Pharisees, they saw this and they couldn't do anything about it. І фарисеї це побачили і відносно цього нічого не могли зробити. Because all the people saw what they did. Тому що всі люди бачили, що учні робили. And afterwards they kicked them out. І після того вони вигнали їх. And they plotted. They plotted. Не знаю. They thought of ideas. І вони думали над різними ідеями. And they thought that we know that they did this in the name of Jesus. І ми знаємо, вони знають, так думали, що ми то робили во ім'я Ісуса. So they planned to threaten the apostles and they did. І вони так рішили, щоб угрожати учнів Христа. And scare them from using and doing things in the name of Jesus. Щоб налякати їх, щоб вони не робили нічого во ім'я Ісуса. And so the apostles they gathered. І учні вони зібрались до кучі. And they had a prayer. І мали молитву. A prayer for boldness. Молитва на сміливість. And this is what I'm going to read from Acts chapter 5. Я буду читати від книги Дій, 5 розділ. Verses 23 through 31. З 23 стиха і нижче. And being let go, they went to their own companions and reported all that the chief priests and elders had sent to them. So when they heard that, they raised their voice to God with one accord and said, Lord, you are God who made heaven.
heaven and earth and the sea, and all that is in them, who by the mouth of your servant David have said, why did the nations rage, and why the people plot vain things? The kings of the earth took their stand, and the rulers were gathered together against the Lord and against his Christ. For truly, against your holy servant Jesus, whom you anointed, both Herod and Pontius Pilate, with the Gentiles and the people of Israel were gathered together, to do whatever your hand and your purpose determined before to be done. Now, Lord, look on their threats, and grant to your servants that with all boldness that we may speak your word, by stretching out your hand to heal, and that signs and wonders may be done through the name of your holy servant Jesus. And when they had prayed, the place where they were assembled together was shaken, and they were all filled with the Holy Spirit, and they spoke the word of God with boldness. Коли ж їх відпустили, вони до своїх прибули й сповістили, про що первосвященики і старші до них говорили. Вони ж, вислухавши однодушно, свій голос до Бога піднесли й промовили: «Владико, що небо і землю і море, і все, що в них є, ти створив. Ти устами Давида, свого слуги, отця нашого, сказав Духом Святим: чого люди бунтуються, і народи задумують марне? Повстають царі земні, і збираються старші докупи на Господа та на Христа Його. Бо справді зібралися в місті оцім проти отрока святого Твого Ісуса, що Його намастив Ти, Ірод та Понтій Пилат, із поганими та з народом Ізраїлевим. Учини оте, що рука Твоя й воля Твоя наперед встановила була, щоб збулося. І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози і дай своїм рабам із повністю сміливістю слово Твоє проповідати. Коли руку свою простягатимеш Ти на здоровлення, і щоб знамена та чуда чинилися ім'ям Твого святого отрока Ісуса. Як вони ж помолилися, затряслося те місце, де зібрались були, і переповнилися всі Святим Духом, і почали говорити Слово Боже сміливістю. God has given us the Holy Spirit. Бог нам дав Духа Святого. Praise the Lord for that. Слава Богу за це. And with this Holy Spirit, і з Духом Святим, let it give us boldness. Хай дасть нам Бог сміливість. And the courage. І відважність. So that we may go out. Щоб ми виходили. And accomplish God's will. І чинили Божу волю. And lastly, before I conclude, і на кінець, перед тим, як я закінчу, I'd like to read a passage. Я хотів би прочитати місце. That is for everyone. Це для кожного з нас. This will help us understand God's love for us. Це допоможе нам зрозуміти Божу любов до нас. It'll help us do what is good and right in God's eyes. І допоможе нам зробити те, що є добре і правильне в Його очах. I'm reading from 1 Peter. Я буду читати з 1 Петра, перше послання Петра. Chapter 4. Четвертий розділ. Verses 7 through 11. З 7 по 11 стих. But the end of all things is at hand. Therefore, be serious and watchful in your prayers. Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. And above all things, have fervent love for one another, for love will cover a multitude of sins. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Be hospitable to one another without grumbling. Будьте гостинні один до одного без нехоті. As each one has received a gift, minister it to one another as good stewards of the manifold grace of God. Служіть один одному кожним тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. If anyone speaks, let him speak as the oracles of God. If anyone ministers, let him do it as with the ability which God supplies, that in all things God may be glorified through Jesus Christ, to whom belong the glory and the dominion forever and ever. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що Його слава та влада навіки вічні. Амінь. Amen. Амінь.
Коли я дивлюсь, як рожевого ранку ховається місяць у срібнім серпанку, милуюсь ясним зорепадом я літньої ночі. Коли у щасливім і щирім вітанні зустрічаю народження дня на світанні, віч на віч побачитись, Боже, з тобою я хочу. Хто мені допоможе, тебе побачить, Боже, і чую шепіт, я скрізь. Навіть коли ти плачеш і в гіркоті не бачиш, серце мене відчуєш скрізь, я скрізь. Brothers and sisters, I have a great honor of being here with you. Меня звати Андрей. My name is Andrei. Я приехал там, где все заканчивается на стан с Кыргызстана, как сказал уже пастор. And I have come from a place where all the countries end with the name Stan from Kyrgyzstan. Я родился в Узбекистане. I was born in Uzbekistan. В маленьком городе Андижан. In a small city. Там Господь призвал меня, мне было 12 лет. The Lord called me when I was 12 years old. Я пришел на богослужение, как помню сейчас. And I came to the service, I remember it. Это был субботу вечером. Very well, this was Saturday evening.
І Дух Святий проговорив в моє серце. And the Holy Spirit spoke into my heart. Я тогда уже, я попозже это понял. I understood this later. Господь говорит, я хочу стать твоим отцом. The Lord said that I want to become your father. Я люблю тебя. Because I love you. На тот момент у меня не было отца. That time I had no father. Мой отец умер, когда я еще был в утробе матери. He passed away before I was born. Но Господь знал, что Он призвал меня еще из утробы матери моей. But the Lord knew that He had called me from my mother's womb. И тогда я принял решение. And that's when I chose. Я сказал, если это правда, если ты есть Бог. And I said, if it's true, if you are God, я хочу принять тебя. I want to receive you. Как своего любящего отца. As my loving father. И в субботу вечером я вернулся домой. And Saturday evening I returned home. И в воскресенье утром на богослужении я принял Иисуса Христа в своё сердце. And Sunday morning I received Jesus Christ into my heart. Hallelujah. May His name be glorified. Слава нашему Господу. И с тех пор, братья и сестры, я не перестаю восхищаться и благодарить моего любящего Господа. From those days I continue to be overwhelmed and to praise my Lord. Что Бог призвал меня служить Ему. Thanking Him for His call to the ministry. 6 ноября мне исполнилось 33 года. November 6th, I turned 33 years old. У вас здесь в Америке были выборы, а у меня был день рождения. During the American elections was my birthday. Слава Иисусу Христу. May Jesus be praised. Я являюсь директором общественного благотворительного фонда детства. I am the director of a helps ministry for children. Charity Fund Childhood. Called Childhood Charity Fund. И детский дом Каракол. And also in charge of a home for children. В нашем детском доме на сегодняшний день есть 40 детей, которым мы служим. Our children's home has 40 children whom we serve. В 2001 году мы начали это служение. We began this ministry in 2001. Наш детский дом и наш фонд находятся далеко от Фрунзе, от города Бишкек. Our home and children's ministry happens to be far from a certain city. Около 6 часов нужно ехать туда, к горам. Там мы начали это служение. And the nearest city is 6 hours away. It is in the hills, and that's where we began our ministry. Бог положил нам на сердце в 2001 году посмотреть на детские сердца, которые были на улице, были брошены, были оставлены. Lord allowed us to look into the children's hearts who in 2001 were left behind, they were alone. Уровень бедности в Кыргызстане достигает 42%. The poverty rate in Kyrgyzstan stands at 42%. И бедность, она провоцирует детский труд. And this poverty hits children especially. Вместо того, чтобы идти в школу, дети идут работать, чтобы заработать себе на пропитание. Instead of going to school, children work in order to have food. 120 тысяч детей не посещают школу сегодня. There are 120,000 children who for that reason do not go to school. И мы видим, это отголоски нищеты, алкоголизма, наркомании, который царит сегодня на севере Кыргызстана, где мы служим. We see the alcoholism, the drug addictions, the poverty which continues to spread in Kyrgyzstan today. И наш фонд начал определенные проекты в той местности. We began certain projects in that place. И первый большой проект это был детский дом Каракол. The first largest was our children's home. В этом детском доме мы постарались создать условия для детей, чтобы они могли учиться. In this children's home we provided children with schooling. И второй большой проект это дом выпускников. And the second building is a home for graduates. На протяжении 11 лет наш детский дом выпустил 100 детей, 100 выпускников. Throughout these years we have 100 children who have graduated from our school. Многие из них сегодня служат Господу в церквях, являются проповедниками в прославлении и славят Господа. Many of them are in the ministry today. They serve God by preaching and the singing ministry. Это вдохновляет меня еще больше идти в эти глубины нашего города
і нести служіння цим дитячим серцям. These things inspire me to continue the ministry, to go into the heart of our cities and to bring the gospel to children's hearts. Ми віримо, що Євангеліє, оно для дітей також. We believe that the gospel belongs to children as well. Ми бачимо Писання, коли Ісус Христос говорив своїм ученикам: "Не препятствуйте дітям приходити ко мені, ібо таковы их есть Царство Небесное". We remember in the scriptures when Jesus commanded and said, "Do not let the little children come to me, for of such is the kingdom of heaven." Иисус говорит: "Если не умолитесь и не станете как дети, не войдёте в Царство Небесное". He said, "If you will not lower yourself and become like little children, you will by no means enter the kingdom of heaven." Сегодня мы служим этим детским сердцам. And those are the children whom we serve today. На сегодняшний день у нас есть 18 девочек и 22 мальчика. We have 18 girls and 22 guys, boys. І всякий раз ми учимося у цих дітей, смотря на їх жизнь. And we continue to learn ourselves looking at the lifestyle of these children. Служаємо і навчаясь від них многим вещам. And we learn from them as well. Поэтому наш фонд старается обеспечить этих детей всем необходимым. Our ministry's purpose is to ensure that these children have everything they need to live. Восполнить их и духовные нужды, и душевные, и физические, и материальные. Fulfill their spiritual, social, material needs. И поэтому сегодняшнее мое обращение – это просьба молиться за наш детский дом, молиться за наш фонд и молиться за этих детей. And so I will ask you this evening to pray for our fund, for our home, for these children that are in our care. Как и в любой семье есть у нас проблемы. As in any family, we have our problems. Нам надо заботиться об этих детях. We have to take care of these children. Обеспечивать их, помогать им. We need to help them. Давать им направление. Give them guidance. В моей команде нас 10 человек, кто служит. I have 10 people who serve with me. Это благословенные люди. These are blessed people. Я очень благодарен Богу за верных людей. And I thank God for faithful people. Я верю, что верность, она вознаграждается Господом. I believe that God rewards faithfulness. И наш фонд старается сегодня выйти на такое, знаете, самофинансирование. We are attempting to become self-financed. Через следующие проекты. Through the following projects. Мы находимся на побережье озера Иссык-Куль, это горная местность. We live in a hilly country. We are close to a lake. И знаете, у нас очень хорошо развита сельская хозяйственность. And we have a lot of agriculture. И первое, мы хотим построить мини-ферму. Мы уже начали этот проект. Но мы хотим расширить эти пределы. We have started a small farm and we want to grow it. Второй проект – это швейную мастерскую по пошиву одежды, как для детей, так и для продажи, чтобы получить прибыль. Secondly, we have started sewing clothing for children and also in order to sell and make a profit. И третий большой проект – это поставить большой детский сад для нашего города. And thirdly, it's to have a children's kindergarten, school for the children in our city. Потому что мы увидели, что самые маленькие дети сегодня еще не достигнут, они остаются на улице. Because we have seen that even the smallest of children are not reached today, they live on the streets. По причине безработицы родители что-то ищут, какую-то работу, а детей оставляют на улице. The parents continually try to find work and thereby leave their children to tend for themselves in the streets. Мы как церковь, мы как благотворительный фонд, мы не безразличны к этому. And we as a church, as a we care for these people. Мы стараемся идти и к этим детским сердцам. We do everything in our power to go and reach children's hearts. Если мы начнем этот детский сад, то многие малоимущие семьи, они смогут приводить своих детей, и мы сможем им служить. If we start this kindergarten ministry, I know that poor families will bring their children and we can serve them. И также будут те, кто способны платить, и эти финансы будут идти на помощь развитию детского дома «Каракол» и нашего благотворительного фонда детства. And also we will use the funds to provide for a home, for the kindergarten, for the projects in our ministry. Поэтому, пожалуйста, молитесь за эти проекты. So please continue praying for these projects. Мы на стадии, мы верим, что Господь откроет свои источники и зальет свои благословения до избытка. We believe that God will open His springs and he will pour out his blessings in abundance. Наша главная миссия, братья и сестры, это соединить сердца детей
з отцями, з родителями і серця родителей з дітьми. Our main mission is to unite the hearts of children with their parents and the parents with the children. Ми не хотим розділити сім'я, розрушити отношения. Our purpose is not to divide families, nor is it to destroy them. Но ми хотим принести туда Божью любовь. But we desire to bring God's love. В эти маленькие деревни, оставленные никому не нужные на сегодняшний день. Into small день. Villages which no one cares about. Но я знаю, что Господу не безразлична жизнь этих детей. But I know that God cares for the lives of these children. Я верю, что через это служение прекратится детская преступность. And I know that because of this ministry, the rate of criminality among children will decrease. Я верю, что Господь сделает свою милость, и эти дети, они познают Господа с ранних своих лет и будут ему служить. That God will show his mercy and these children will serve the Lord from their smallest years. Поэтому, пожалуйста, молитесь за это. Therefore, I ask that you pray for them. И в этот вечер я хотел бы коротко поделиться тем словом, которое есть в моем сердце. This evening I want to share the word that is on my heart. И тема сегодняшней моей проповеди — это личные отношения с Богом. And the topic of my sermon is our personal relationship with God. Как важно, братья и сестры, иметь свои личные взаимоотношения с Господом. The importance of having a personal relationship with God. Наша христианская жизнь, она не строится на воскресных богослужениях. Our Christian life is not built solely on Sunday services. Этого недостаточно. We understand this is not enough. Это хорошо, что мы бежим в дом Божий. It's good when we run to the house of God. В присутствие Отца Небесного. The presence of our Heavenly Father. Но также Отец Небесный остается Богом в течение всей недели. But this Heavenly Father continues to be our God throughout the weekdays. Личные отношения с Богом — это выражение моей любви и почтения моему Богу. A personal relationship with God is the way in which we manifest our love and devotion to God. Это выделенное время в течение дня, которое я говорю: «Господь, это для Тебя». It reveals itself as a time we set apart each day and devote only to God. Это время, когда Бог желает открываться нам. It is the time when God Himself desires to reveal Himself. Открывать свою волю, благую, угодную и совершенную. To reveal His good and perfect will. Это особое время, когда мы просим Бога: Боже, изменяй мою жизнь изнутри. A personal relationship is a time in which we ask God to change my life from within. Меняй мои мысли, мои слова и мои дела. To change my thinking, my words, my actions. Пророк Исаия 55 глава 6 по 7 стих. Isaiah 55:6. Пророк Исаия 55 глава 6 по 7 стих написано. He says the following. Ищите Господа, когда можно найти Его. Призывайте его, когда он близко. Seek the Lord while he may be found. Call upon him while he is near. Да оставит нечестивый путь свой и беззаконник помыслы свои. Let the wicked forsake his way and the unrighteous man his thoughts. И да обратится к Господу, и он помилует его. And let him return to the Lord and he will have compassion on him. И к Богу нашему, ибо он многомилостив. And to our God, for he will abundantly pardon. Слава Господу, братья и сестры. Praise God, brothers and sisters. Бог не потерялся. God is not at a loss. Он не стал недоступным. He has not become unreachable. Но мы своими житейскими делами отталкиваемся, отходим от Него. We are the ones who reject Him with our actions. Мы сегодня очень много получаем знания о Боге, но не знаем самого Бога. We have received much knowledge about God, but often lack knowing Him personally. Вот здесь и кроются все наши поражения, неудачи. That's why we are often defeated in life. Псалтир 52:3. Psalm 52:2. Псалтир 52:3 написано: Бог с небес презрел, то есть посмотрел на сынов человеческих, чтобы видеть, есть ли разумеющий и ищущий Бога. 53:2, God has looked down from heaven upon the sons of men to see if there is anyone who understands, who seeks after God. Если я люблю Бога, if I love God, если я желаю быть близко с Ним, if I desire to be close to Him, я выделю это время и буду посвящать это время Ему. I will make time to be with God. Христианская жизнь — это практическая жизнь. The life of a Christian is a very practical life.
Поэтому давайте бежать в присутствие Отца нашего небесного. So let us run into the presence Hallelujah. Of our heavenly Father. Личные отношения с Богом делают нас людьми веры, братья и сестры. You know, a personal relationship with God develop in us a person of faith. 1 Тимофея 4:16. 1 Timothy 4:16. 1 Тимофея 4:16 написано: «Вникай в себя и в учение, занимайся этим постоянно, ибо так поступая, и себя спасешь, и слушающих тебя людей». Pay close attention to yourself and to your teaching. Persevere in these things, for as you do this, you will ensure salvation, both for yourself and for those who hear you. Мы не зарабатываем спасение, братья и сестры. We do not work and merit our salvation. Мы его получаем по благодати, веруя в Господа Иисуса Христа. We receive it Hallelujah. By grace, by believing in the Lord Jesus Christ. Здесь речь идет о секрете успешной христианской жизни. Here the topic is the secret to a victorious Christian life. Слово Божье учит нас ходить по вере, жить по вере и говорить по вере. Bible teaches us to walk by faith, live by faith, talk by faith. Но откуда нам брать веру, если у нас нету личного взаимоотношения с Богом? But where will we have faith from if we don't have a personal relationship with God? Чтобы верить Богу, нам надо знать, что Он говорит в Своем Слове. To believe God, we have to know what He says in His Word. А для этого, по крайней мере, нам надо читать это слово, изучать это слово и любить это слово. And as a minimum, we have to read, learn, and love this word. Римлянам 10:17 написано. Римлянам 10:17. Romans 10:17 it says. Вера от слышания, а слышание от слова Божьего, братья и сестры. Faith is by hearing, and hearing of the word of God. Хочу сегодня вдохновить каждого из нас. I want to inspire each and every one of us. Полюбить это слово. To love this word. Прилепляться к этому слову. To cleave to this word. Вникать в это слово. To learn this word. Потому что оно живо и оно действенно. Because it is living and active. И я верю, что Бог желает это слово сделать реальным, действующим в нашей жизни. And oh, God wants to make His word real and active in our life. Иисуса Навина 1:8. Joshua 1:8. Иисуса Навина 1:8 написано: «Да не отходит сия книга закона от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь, дабы в точности исполнять все, что в ней написано, тогда ты будешь успешен в путях твоих и будешь поступать благоразумно». This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate on it day and night, so that you may be careful to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have success. Слово Божье, оно живо, братья и сестры. The word of God is living. Господь желает, чтобы мужи и жены Божьи поднимались в вере. And the Lord desires to raise up men of God who are men of faith. И шли по вере. Who will walk by faith. Служили по вере. Who will minister in faith. Молились по вере. Who will pray in faith. Прославляли Бога с полной верою. Who will praise God in full assurance of faith. Потому что в этот момент, когда мы начинаем прославлять Господа, because when we start to praise God, в своей тайной комнате, in our secret closet, никто, может быть, нас не слышит, where no one hears, и неважно, есть ли у нас голос или нет его, and regardless if we pray out loud or not, прославляй его, simply praise God, Богу приятно, because that is pleasing to Him. В этот момент поднимается дух веры внутри тебя, and when you do so, you will develop a spirit of faith within you. Ты начинаешь говорить то, во что ты начинаешь верить. And you begin to speak those things which you believe. И третье, последнее, братья и сестры. Thirdly and lastly. Личные отношения с Богом. Personal relationship with God. Дают нам возможность исполняться Духом Святым. Give us the opportunity to be filled with the Spirit of God. То, что мы слышали сейчас с этого, that с этой трибуны. We just heard from the pulpit. Нам надо исполняться Духом Божьим. We need to be filled with the Spirit of God. Без Духа Святого мы не сможем достичь этого мира Because Евангелием. Without the Holy Spirit, we will not reach this world with the gospel. Дух Святой сегодня готов брать нас как инструменты в свои руки и использовать для славы Божьей. The Holy Spirit is ready today to take us and use us as instruments
of the hands of God. Ну так хочется, братья і сестри, щоб у нас було время для общения с Духом Святым в своей тайной комнате. So we need to have this time in our secret closet of fellowship with the Spirit of God. Ефесянам 5:18-20. Ephesians 5:18. 5:18-20 написано: "И не упивайтесь вином, от которого бывает распутство, но исполняйтесь", в современном переводе написано: "наполняйтесь постоянно Духом". Do not be filled with do not be drunk with wine in which is dissipation, but be filled with the Holy Spirit. Назидая самих себя псалмами и словословиями и песнопениями духовными. Speaking to one another in psalms and hymns and spiritual songs. Поя и воспевая в сердцах ваших Господу. Singing and making melody with your hearts to the Lord. Благодаря всегда за все Бога и Отца во имя Господа нашего Иисуса Христа. Always giving thanks for all things in the name of our Lord Jesus Christ to God, even the Father. Нам нужен Дух Святой, чтобы любить и почитать нашего Бога, братья и сестры. We need the Holy Spirit to love and honor our God, brothers and sisters. Нам нужен Дух Святой, чтобы нам понимать Слово Божие, исполнять волю Божию и жить веруя в Господа Иисуса Христа. We need the Spirit of God to understand the Word of God, to live a life of obedience to our Heavenly Father. И нам нужен Дух Святой, чтобы ходить в силе Божьей и служить людям в явлении силы и Духа. And we need the Spirit of God to live in the power of the Spirit, to minister to people in the power of the Spirit of God. И все это мы будем получать в нашей тайной комнате. And all these things we will attain in our secret closet of prayer. В личных взаимоотношениях с Господом. In personal relationship with our Lord. Пусть Господь нас всех благословит, братья и сестры. May God bless us, brothers and sisters. Пусть в этот вечер Он освежит наши взаимоотношения с Ним. May He refresh our relationship with Him this evening. Пусть Его свежее помазание изольется сегодня от престола, May fresh anointing be poured out from God's throne for everyone of us, чтобы еще с большей жаждою шли за Ним. With greater desire, служили Ему, we would serve Him, любили Его, we will love Him, и прославляли we Его. Will praise Him. Пусть Бог всех благословит. May God bless all of you. Спасибо. Слава нашему Господу. Thank you. Glory to our God. Падал много раз,
щечах, як знову грязь, лежить на серце моє. Ту книгу знов я відкривав, і Бог опять мене прощав, не оставляв. Слышить голос мой, дает мне пить воды живой. Воды живой, дает воды живой. Ты это можешь пережить, Бог хочет все тебе простить. Твой грех забыть, ты будешь вечно жить. Услышь, услышь Его слова, открой, открой свои глаза и попроси Его, чтобы Он простил тебя. Ты руки к небу подними и в сердце Бога призови и попроси Его, чтобы Он поднял тебя. Слышу, слышь Его слова, открой, открой свои глаза и попроси Его, чтобы Он простил тебя. И руки к небу подними, и в сердце Бога призови и попроси Его, чтобы Он поднял тебя. Слабна віра, коли в путі зовсім вже знемагаєш, знай, що у Бога ласки є без міри, і знай, що Він про тебе пам'ятає. Молись хвилину горя і недолі, коли ти впав і важко тобі встати, коли ти сам, мов та билина в полі, Господь тобі бажає поміч дати. Молись Йому так просто, як ти вмієш, і Він почує всі твої благання, і твою журбу Він, мов туман, розвіє. Лише молись, молися без вагання. Молись, коли прийде найбільше горе, і життя твоє, мов море, захвилює, коли погасне ясне сонце і зорі. Молись тоді, і Бог тебе почує. Молись, молись, бо це одна дорога, щоб спокій серцю втомленому мати. Молись Йому, розвіється тривога, і серце буде в радості співати. Амінь. Thank you.
Бачимо, що час дуже швидко тікає. Я буквально коротенько поділюся словом Господнім. Пару думок скажу, що лягло мені на серці з ранішнього служіння. І пару думок поділюся про одного чоловіка Божого і про його сина. І ми будемо, так як починали це служіння з молитвою, ми також будемо закінчувати це служіння з молитвою. І будемо мати ту надію, що завтрашній день у нас почнеться з молитвою. І кожен з нас зможе прокинутися, зможе піти працювати той день. І ми зможемо так кожний день в нашому житті починати з молитвою. І так само, як це сьогодні зібрання, закінчувати з молитвою і прославляти нашого Господа, бо дійсно Він достойний хвали подяки. І, можливо, хто з вас зауважив, я дуже люблю ділитися одним віршиком, який постійно лежить на моєму серці. І ви знаєте, навіть якщо би його говорити кожен день, декілька разів в день, то не буде нічого грішного. І той стишок є, можливо, хто вже догадався, що одні хваляться колісницями, а другі кіньми. А я вірю і знаю, що ми сьогодні прийшли похвалитися нашим Господом. І ви знаєте, бачачи своє молоде серце, і кожен з вас прослідковуючи ваше життя, ми бачимо, що ми є вельми благословені люди. І коли ми бачимо, що дуже часто в нашому житті, коли ми залишаємо нашу домівку, то ми так подякували за те, що проснулися, попросили Господа, щоб благословив день, щоб благословив дорозі в транспорті. Але як важливо в нашому житті, щоб ми дякували за те, що ми маємо руки і ноги, що ми маємо очі, що ми маємо наш слух. І за те, що ми можемо пересуватися, що нам не треба ніякої допомоги, що ми не просинаємося у болі і не йдемо спати у болі. І ви знаєте, наблюдаючи за такими людьми, які не є повноцінними, яких щось бракує, то наповняється серце моє похвалою нашому Господу, але не тільки за те, багато більше Господь робить. І навіть у ті часи, коли ми не очікуємо допомоги, коли ми, можливо, впали, можливо, не заслужили, Він все одно приходить, як той добрий батько, і Він виходить на зустріч. І навіть в таких дуже тяжких ситуаціях Він ніколи не залишає самих. Він завжди бере на свої руки і завжди проносить нас. Коротенькі дві думки, які лягли мені на серце після ранішнього служіння, тому що кожен з нас знає, що ми мали переломлення і то є особливе служіння. І один брат зазначив, що ми повинні плодоносити в нашому житті. І дійсно, якщо кожен з нас він задумається про наше життя, то не спам'ятаєш, не встигаєш підчитувати дні, як починається рік. І вже ніби як вчора він почався, ніби як вчора ми святкували Новий рік, і вже приходить до кінця рік. І так прослідковуючи своє життя, ще молоде, але я так зауважу так само, що колись роки йшли, вони поволіше йшли. Можливо, можна сказати, прирівняти по годинах, але тепер вони ніби ускорилися, чи ми такі дуже зайняті в цій країні, що вони вже починають йти по хвилинах, а скоро вони будуть йти вже по секундах, і ми не спам'ятаємося, як місяць пройде і буде Новий рік. Але важлива думка лягла ранішнього служіння мені на серце, що дійсно в нашому житті ми повинні плодоносити. Можливо, ми збираємося на це місце, ми є Церква Ісуса Христа, але як важливо, щоб ми, коли приходимо з наших домів, щоб ми були плодоносними в нашому житті, щоб ми не проходили з пустими руками. І два місця писання, одна притча про неплідне дерево фігове, вона добре нам відома, я свої слова буквально перекажу. А друге місце є про те, коли Господь, Він проходив, Він побачив фігове дерево, і Він забажав спожити з нього, але плоду не знайшов. І ми бачимо, що того дерева приговор був зразу на тому місці, щоб воно всохло, і щоб більше ніхто ніколи плоду того не скуштував з тебе. Це одна категорія. Так, як Ісус Христос, Він побачив, і зразу був приговор той. У притчі про фігове дерево ми бачимо, що Господь наш, Він прийшов у свій сад, і Він споглянув на то дерево, і Він побачив, що є прекрасне листя, є пишне дерево, але немає плоду на нім. І Він сказав, що зачем воно марнує те місце, зрубай його. Але ми бачимо, що в тому місці писання у нас був заступник. І то є, виглядає у тому заступнику, то є садівник, то є Ісус Христос. Він сказав, не рубай його ще, залиш його, я ще його обкопаю, обґрунтую, додам, що йому треба, обчищу. Так само в нашому житті ми повинні дуже добре задумуватися. Рік приходить до кінця, буквально ще є пару місяців. Що ми зробили за той рік? З якими плодами ми переходимо в Новий рік? Можливо, Новий рік для когось із нас, можливо, для мене. Можливо, що найменшого до що найстаршого, можливо, він вже і не настане. І ті плоди, які ми зібрали за той рік, з тими плодами ми перейдемо, ми шагнемо у ту. А можливо, цей час короткий є, і Господь проходить, Він споглядає і скаже, що нехай по віку з тебе не скоштують того плоду, а можливо, ще дає час. Каже, що обкопаю ще, обґрунтую, прийду на вечерю, постукаю, можливо, будуть плоди.
Але ця думка з ранішнього служіння, те, що лягло мені на серце, бо рік приходить до кінця, і найперше для мене, і для кожного із вас. Ми будемо давати звіт перед нашим Ісусом Христом, що ми зробили, і з якими плодами ми прийшли. І щоб нам плодоносити Псалом 1, та як брат нагадував, Ісуса Навина 1:8, там сказано, що роздумує над Словом Господнім. Нехай книга цього заповіду не відходить від твоїх уст. І щоб нам бути плодоносними, Псалом 1, він запевняє нас і підказує нам, що нам потрібно робити. І коли нас хтось хоче за браком часу, він собі відкриє вдома і почитає, що там записано, то сказано, що блажений той, хто роздумує над Словом Господнім день і вночі. І він буде як то дерево, що посаджене над водним потоком. І сказано, що родить свій плід своєчасно. Що коли Господь приходить, на нім завжди є плід. І кажеш, і що листя не в'яне його. І далі сказано, що таким людям, каже, і все, що він чинить, щаститься йому. Амінь. Ми бачимо, що Господні благословення, вони смутку в нашому житті не приносять. А якщо Господь щось і допускає, то тільки, щоб нас навчити. Коли він щось відтинає, то тільки для того, щоб ми плодоносили більше в його винограднику. Бо, можливо, це життєва суєта, вона вже нас так затягнула, що вона вже не можна витягнути звідтів. І ми вже так затягнулися в ту суєту, що якщо він не відріже, не зробить нам боляче, то нам вже тяжко навіть прийти до нього. А він є батько люблячий. І він відчуває, коли ми відходимо і коли немає тої спільності. Коли ми не перебуваємо в молитвах, коли ми не перебуваємо у Слові Господньому, тому і відчуває наш духовний чоловік, що вже щось не то, вже щось не так, вже і там не то, і тут не то, коли співала душа, а тепер треба так якби jumpstart її, щоб вона заспівала. І ми будемо звертатися коротко до книги Буття Старого Заповіту, 22 розділ. Я зачитаю один коротеньких два віршики, і ми будемо схиляти наші коліна і будемо просити Господа, щоб благослови нас на цей тиждень. То буде книга Буття, 22 розділ. Я буду читати 6 віршика. «І взяв Авраам дрова для цілопалення, і поклав на Ісаака, сина свого, і взяв свою руку огонь та ножа, і пішли вони разом обоє. І сказав Ісаак до Авраама, свого батька, говорячи, «Батько мій!» А той відказав, «Ось я, сину мій!» І промовив Ісаак, «Ось огонь та дрова, а де ж ягняне цілопалення?» І відказав Авраам, «Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій». І пішли вони разом обоє. Амінь. Дуже коротко, коротенький уривок. І мої дві думки, які я зауважив з цього, було багато більше думок, але дві думки основні, ми бачимо, що випробування приходить, в наше життя приходить випробування, але ми бачимо, наскільки тяжке випробування прийшло в життя цього чоловіка. Ми бачимо, що те, що Господь йому заповідав з того, що мало бути насіння його, і він мав бути плідний, мав розплодитися на земній поверхні, ми бачимо, що Господь його кладе випробування. Ми бачимо, що того сина одинака, його сина старості його, він вельми сильно покохав своєю душею. І він приліпився до нього, і ми бачимо, що Господь, він наш замітив те, що він приліпився до нього так сильно душею. І Господь тоді захотів випробувати його. Тому дуже часто в нашому житті, чи то є матеріальна річ, чи то є духовна річ, чи то є наші батьки, чи є наші сини, чи наші діти, коли ми приліплюємося дуже сильно до них нашою душею, коли ми дуже сильно до них в любові, то не є гріх. Але ми бачимо, що наш Господь, він Господь заздрісний. І він споглянув на Авраама, який був другом Господнім, і він захотів випробувати його, чи його любов збільшилася до його сина, якого Господь йому подарував у старості літ, чи він любить Господа так само. І ми бачимо, що був випробуваний цей чоловік, і він не знав, що буде в кінці тому, але ми бачимо, що він мав надію, що Господь може із мертвих це воскресити його. І ми бачимо, що Ісаак, син його, бачимо, що він був молодим юнаком, але він знав, що має бути для того, для чого вони йшли на те місце. Ми бачимо, що Авраам, він навчив його, як має бути положено, як важливо, щоб ми, нашого молодого виноградника, тобто нас, дітей, наставляли з молоду наших років, тому що сказано в Писанні, настав юношу з молодих його років, він піде тією дорогою. І далі ми бачимо, що друга відповідь Авраама, ми бачимо, що відповідь віри цього чоловіка, і він сказав, що Господь нагледить. Дуже часто ми можемо приходити до наших батьків з різними запитаннями, з такими дуже складними, що немає відповіді, але ми бачимо, що, можливо, часто наш людський розум, він включається, і ми хочемо дати таку, як найкращу пораду, тому що ми батьки, вони бажають як найкраще для дітей, тому що в любові вони є незмінні і великі дуже, і тому ми можемо включати наш фізичний розум і радити так і сяк, але ми бачимо, що відповідь цього чоловіка була відповідь віри.
І дуже складна ситуація, коли б хтось з нас уявив себе в такій ситуації, що ми йдемо принести свого сина в жертву, і він нас запитує, ось батько, це і це, і це має бути, і його нема. Кожен з нас нехай задасть питання, щоб ми відповіли в такій ситуації. Ми не знаємо, як час буде на дарі, як він поміняється чи не поміняється, що нам, християнам, буде в цій країні, чи буде ще така свобода, чи, можливо, часи переміняться, і, можливо, прийдеться така ситуація, що треба буде відповісти. Відповісти вірою на практиці, не тільки те, що читалося у цій книзі Писання. Найперше я повинен приготувати себе для того, що прийдеться у кінці путі відповісти вірою у своєму житті. Не тільки те, що читав на теорії, не тільки те, що читав і думав, що зроблю і буду робити, але треба буде показати на ділі, тому що сказано, що віра без діл мертва. І ми бачимо, що цей чоловік Божий, він надіявся на Господа, і він відповів вірою, сказав, що Господь нагледить. Так само і в нашому житті, коли ворог приходить, він тисне нас в одну сторону, в другу сторону, хоче нас звести. То щоб в нашому душі, навіть якщо приходить якесь горе, печаль, можливо, десь не встояли, щоб не було в нашому житті, що все, не буду більше робити, не буду більше ходити, не буду більше те. Але щоб в нашому житті, у наша душа, вона завжди співала, що Господь нагледить. І дійсно, Господь в своєму слові незмінний. І він ще нікого не залишив. І сказано, що ще не бачили праведника, який би ходив з протягнутою рукою. Чи то є робота, чи то є щось друге, Господь нагледить. Тільки треба мати віру, як іщечне зерно. І тоді воно виростає великим дуже деревом. Ми будемо склонятися в нашій молитві, прославляти нашого Господа, тому що він достойний слави. Амінь.